Більше 10 тисяч громадян звернулись минулоріч до Центру надання адміністративних послуг. Найбільше із питань реєстрації місця проживання або зняття із реєстрації, державної реєстрації права власності та інших речових прав на рухоме майно, а також із оформлення земельних питань. Якщо потрібно отримати дозволи, свідоцтва, посвідчення, довідки, путівки, направлення чи погодження, тоді йдуть сюди, у кабінети зі шкляними стінами і камерами відео- та аудіозапису, що на першому поверсі міськвиконкому. До більш як півсотні адмінпослуг планують додати й нові, каже начальник центру Михайло Подолян. Підготовлено проєкт рішення міської ради щодо доповнення переліку адміністративних послуг адмінпослугами, які делеговані органам місцевого самоврядування, а саме реєстрація актів цивільного стану, видача посвідчення водія на право керування транспортними засобами і державна реєстрація транспортних засобів. Найближчим часом планується надання адміністративних послуг з державного архітектурно-будівельного контролю. Це дасть можливість забудовникам нашого міста реєструвати декларації, що стосуються будівництва та готовності об'єкта до експлуатації на місці, а не їхати в місто Житомир. Більшість адміністративних послуг надаються безкоштовно. Регулювати чергу і економити час кожної людини допомагає адміністраторам електронне керування чергою. Людина, зареєструвавшись, отримує своє паперове, а згодом і голосове запрошення до кабінету. Зручно і ніяких суперечок стосовно черги. Крім того, чекаючи, можна прочитати нове із інформаційної стрічки. Встановлено інформаційну стрічку, в якій розміщується інформація про роботу виконавчого комітету міської ради та інша інформація для жителів нашого міста. Слід відмітити, що із районних центрів та міст обласного значення електронна черга запроваджена тільки в місті Бердичеві. Я тільки в Житомирі, але навіть там не встановлена інформаційна стрічка. Кожен адміністратор центру забезпечений комп'ютерною технікою, а із розширенням переліку адмінпослуг розглядається питання як придбання додаткового спецобладнання та програмних засобів, які використовуються, наприклад, для оформлення і видачі паспортних документів, так і розширення самого приміщення. Плануємо і перший, мабуть, що другий поверх поступово передати під цей центр, який буде надавати адміністративні послуги. А кількість кабінетів і людей, які сьогодні працюють у виконавчому комітеті, будуть поступово підніматися доверху. Ну і безумовно потісняться в кабінетах. Але я думаю, що це буде на користь міській громаді і тим людям, які приходять в одне місце і отримують ті послуги. Не за горами буде той час, будемо працювати над тим, щоб отримати послуги, не виходячи з квартири через інтернет.